Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про волонтерство та поїздки на фронт дяді Гриші. В гостях нашої студії волонтер Григорій Янченко, всім відомий як дядя Гриша. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Григорію, розкажіть, будь ласка, коли і з чого ви почали збирати донати для ЗСУ? Що цьому передувало? Ну, ви розумієте, коли почалася навала, російська навала, це було ще, я маю на увазі, не повномасштабна війна, а 14-й рік. І з того дня, коли тільки почалася ця війна, 14-го року, я, як кажуть, вирішив допомагати нашим військовим. Але я не знав, яким чином я можу допомагати. Але дякуючи своїй дружині Тамарі, вона мені піддала ідею таку, що ти ж їздиш на колясці по всьому місту і можеш за рахунок тієї поїздок збирати донати. І потім ці донати перетворювати в ті речі, які потрібні для наших військових, і потім перевозити їх на схід. Ну, ми обсудили це питання, і я вирішив, починаючи з 2014 року, вирішив допомагати нашим військовим. Спочатку мені, ви розумієте, було якось дуже-дуже складно. Чому? Тому що, будучи до війни, будучи інженером на підприємстві, мені якось було незручно ці донати збирати, тому що я собі уявляв це... Ніякого. І якось люди дивилися на мене, ну як інженер, і тепер просить милостиню у людей. Це мені було якось і... Але ж вони милостиню просили, не ну, для ви себе. Ви розумієте, у всіх, як кажуть, не вложиш те, що в тебе в голові. Так. Всім не вложиш. І мені було так, якщо бачиш, що йдуть знайомі люди, так опускаєш голову, щоб менше хто бачив. Але коли вже пішли перші публікації в газетах, перші відео на телебаченні. Тоді вже якось було більш зрозуміло, і кожна людина йшла і розуміла. Але все рівно було такі докори, що о, збирає, і хто його знає, куди вони йдуть. Перші місяці, перші роки я, їдучи на фронт, фотографувався з бійцями, фотографував там не позиції, а просто ситуацію, яка є. Я з бійцями, і потім ці фото виставляв на таку, як кажуть, невеличку... Біля себе, так? Так, коло себе, і люди проходили, дивилися на фото. І розуміли, що так, це людина, яка збирає кошти для військових. Потім, коли вже перший подарунок мені був пересланий німцями, моя електрична коляска, на якій я вже потім постійно їздив, і деякі люди йшли і говорили, боже, уже собі заробив на коляску. Ви розумієте? Судження, так, а коли це говориться вслух і ти це чуєш, ну якось це ніякого стає. Тому що думаєш, ти з благими, як кажуть російською мовою, з благими намірами робиш це, а тобі докори такі от кидають. Ну це все просто так от. Мимо, як кажуть, я пропускав мимо, дирекція тої торгового центру, біля якого я працював, фабрика називалася, то вони спочатку теж мені не дозволяли працювати коло фабрики, а говорять, іди куди-небудь подальше, тому що це торговий центр, це є... Не державна установа, а і нам... На місце для зборів, так казали? Так, дуже багато було докорів, дуже багато було
гонитви. Але все рівно мені допомогла місцева влада, допомогли мені і домовилися, і я потім уже працював, а коли вже пішло, як кажуть, визнання того, що, чим я займаюся і для чого це я роблю, вже дозволили в зимовий період, в осінню негоду, мені вже дозволяли заходити всередину, і я вже працював, як кажуть. І от куди б я не поїхав, спочатку за Херсон, потім Запоріжжя, потім Дніпро, і проїжджаючи через Київ, будучи в Чернігові, в Тернополі, скрізь, як кажуть, мене сприймали як уже як відому людину, як, і мені це було дуже приємно з одного боку, але і те, що люди донатять гроші, це теж було приємно. І на ті гроші я міг закупляти те, що потрібно військовим. Це мене скільки дуже... Скільки ви з 14-го року, скільки ви назбирали? Ви підрахували? Ви розумієте, якщо взяти окремо кожний місяць, я не можу це... А в загальній кількості вже ця сума перевалила за 6 мільйонів, вже 7 мільйон пішов. І завдяки тому, що от люди вже починають відчувати те, що допомога нашим військовим потрібна, і донатять. І я дуже задоволений тим, що приїжджаючи от в Дніпро, і мені приємно те, що люди розуміють все. Хоча в мене була іще і інша мета. Я знаю, що в Дніпрі є шпиталі, в Дніпрі є лікувальні заклади, які лікують наших військових. Так. І мені потрібно було ще, як кажуть, підтримувати тих військових, які зробили ампутації. Тобто, щоб люди не втрачали надію на майбутнє життя, що не обов'язково мати ноги або там руки, щоб продовжувати жити і приносити до користь нашій країні. От я, будучи в шпиталі Мечникова, в 16-й клініці, в 4-й клініці, я завжди під'їжджав до військових, розмовляв з ними, підтримував їх. До дуже багатьох військових ампутованих приїжджали дружини з дітьми, і я їм, як кажуть, наставляв їх на те, що не обов'язково. Люди зараз, на даний час, маючи протези, вони не відрізняються нічим від людей звичайних. Тому це не обов'язково бути нормальною людиною. Люди з інвалідністю, вони мають більший потенціал. Чому? Тому що вони займаються не безпосередньо тим, що собі намітили. Тому отак от і в мене завдяки дружині я став, от, можливо, ця відомість, люди, які знають мене, мені допомагають в цьому питанні. Ну, а так от... Зараз вам хто допомагає? От ви приїхали в Дніпро. Хто вам допоміг приїхати? Чому саме Дніпро? Ви робите поїздки на фронт. Хто з вами? Ви розумієте, якщо взяти безпосередньо, починаючи з Херсона, в мене просто була, як кажуть, група із 3-4 людей, які були водіями. Тобто мені в Києві подарували автомобіль, бізнес-леді одна подарувала автомобіль, але я, як сам я не міг керувати, то я брав людину, яка могла керувати, домовлялися. Ну от приклад той, що зараз перед нами сидить Віктор І Стас, вони безпосередньо тут, в Дніпрі, вони тут мені допомагають дещо. Дещо допомагає в чомусь, допомагають волонтери.
з Дніпра мене пристроїли, як кажуть, в центр реабілітації, а переселенців із східних регіонів. От тут на Щербання є такий центр, і мене там влаштували для того, щоб я міг перебувати там, ночувати, харчуватися і так далі, так далі. От, ну, як кажуть, все це пов'язане, і мені дуже приємно, що мене так сприймають тут в Дніпрі. Я працюю біля торгового центру «Міст-Сіті», от, проїжджаючи ще по Європейській площі, проїжджаючи по набережній і так далі. Щедрі дніпряни на донати? Ну, як завжди, як якщо і скрізь. Порівнювати з іншими містами, як? Ви знаєте, я розраховував на те, що тут буде значно більше. Але я розумію, що чим більше місто, тим більше торгових центрів. Але якийсь виділити один із них я не спроможний, тому що я вибрав собі от це місце. Я тут і працюю. Чому? Тому що торгових центрів цих по Дніпру дуже багато. Можливо, десь в якомусь місті було б, можливо, і більше донатів. Але вже, як кажуть, люди звикли до того, що я там працюю, і я задоволений тим, чим я, навіщо я тут. Днями ви повернулися після поїздки на фронт. З ким ви туди їздили? З якою метою, з якою місією? Знову ж таки, їздили ми от з Віктором із фонд сприяння 25-й бригаді. От ми думали допомогти, а тут ще, крім нашої допомоги, ще приїхали литовські волонтери, і ми разом з ними об'єднали наші зусилля і подарували дуже багато предметів, тих, які потрібні для наших військових. Що це було? Ну, ви розумієте, там були і литовці привезли різні медикаменти, різні балаклави, ну, все те, що... Ну, в основному більшість були медикаменти. От, хлопці наші із фонду сприяння, вони подарували там дрон. От, подарували декілька теж приладів, які потрібні були для військових, прилади нічного бачення, біноклі і так далі, і так далі. От, все це, ну, я зі свого боку... На якому це напрямку ви були? Я зі свого боку теж, як кажуть, не залишився осторонь і теж привіз для... Другого бату бригади я привіз три бензопили, які будуть наступному місяці і так далі, прийдуть холоди, і вони будуть потрібні для того, щоб пиляти там дрова і так далі, і опалювати ті ж. На якому ви напрямку були? Яке це місто Чернігів? Ну, ми були на Ізюмському напрямку. Як вас на блокпостах реагували, пропускали? Ну, ви розумієте, ну, тут мене менше знають, але все рівно мене тут сприймали мене, якщо бачать, що я їду в машині, а я їду, як завжди, в імідж. Імідж в мене от такий, як я зараз. От, це не зважаючи на те, що літо, зима, осінь, весна, завжди в мене такий імідж, і якщо бачать мене, то пропускають. Але випадки бувають різні. Є, от, на даний час в одному серед блокпостів ми проїжджали, стояв молодий, який, мабуть, геть зовсім не цікавиться ні телебаченням, ні інтернетом. Він подивився документи у водія, документи запитав, а потім уже, як кажуть, я говорю, ну, слухай, а що ти перевіряєш, ти що не бачиш, з ким ти маєш справу?
Ну, він так подивився, мабуть, все-таки не зрозумів. Аж засмутились, що не впізнав, так? Але ви розумієте, це цей напрямок. А там, де я їжу постійно, там просто так дивляться, і ще машина не зупинилася, дивляться, що я сижу в кабіні, вже так. А їде дядя Гріша, все добре, все пропускається. Скажіть, будь ласка, чи не думала ви створити свій фонд окремої допомоги нашим Збройним силам? Ви розумієте, в мене була так, вірніше, не в мене. Мої сини, два сина, Дмитро і Олексій, вони говорять: папа, давай ми зробимо фонд Григорія Янченка і будуть донати ти більше, ніж ти збираєш. Але для того, щоб, ви розумієте, щоб мати фонд, це треба дуже велику кількість людей, які його обслуговували. Тобто і бухгалтер потрібен, і люди потрібні для того, щоб отримувати якісь речі, які тобі приходять із-за кордону. Це кропітка, відповідальна, дійсна робота. Це дуже складна робота. Тому я вирішив, я як волонтер-одиночка, ну, те, що я можу в своїх, як кажуть, можливостей, те я роблю, незважаючи на те, що дуже тяжко, дуже складно. Це треба отримувати посилки з нової почти. Це треба, ну, все, ви розумієте, а якщо ти людина з обмеженими можливостями, тут дуже складно. Але все рівно допомагають люди, допомагають. І ми вам дякуємо за таку підтримку нашій армії. В Запоріжжі теж є волонтерський центр, солдатський привал. Там теж люди йдуть на зустріч. Я з ними знайомий ще десь з 16-17 років. Ми перетиналися на сході. Там познайомилися. І на даний час, коли я приїхав із Херсона і мене евакуювали в Запоріжжя, вони мене з радістю прийняли, поселили. І я там проживаю, коли я знаходжуся в Запоріжжі. Коли я знаходжуся в Дніпрі, теж тут все добре, все поставлено так, що всі умови для того, щоб я міг працювати, міг допомагати нашій армії. І фонди сприяння, 25. Якщо вони дізнали, що я тут, вони приїхали до мене, приїхали і говорять: Григорій Миколаївич, якщо ти допомагаєш військовим, і зокрема і 25-й, ми хочемо, щоб і ти був в нашій спілці. Ну от мені сподобалось це, я от з ними разом їздив цей раз. Хоча я з 25-ї бригадою, я знайомий ще із 17-16 років. От, дійсно, це славетна бригада, Дніпропетровщина пишається. Ну, я зустрічався з ними Бутовка під Авдіївкою, там ми перший раз перетнулися. А так завжди працюєш. Наостанок, на вашу думку, коли Україна переможе і що для цього необхідно? Ой, ви розумієте, це ви задаєте таке питання, що військові самі не знають і не можуть вам відповісти. Ну, але все ж таки Україна бореться, Україна обов'язково переможе. Чому з такими людьми ми обов'язково повинні перемогти? Дякуємо вам за це. Дякуємо за ваше відкрите, добре серце. Дякуємо за ваше волонтерство, вашу велику і відповідальну місію в наш час. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про волонтерство та поїздки на фронт дяді Гріші. В гостях нашої студії був волонтер Григорій Янченко. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».